У повній боєготовності в зоні АТО танкісти. Напередодні вони відзначили своє професійне свято. І хоча їхні бойові машини, згідно з мінськими домовленостями, стоять на другій лінії оборони, в разі загострення ситуації, запевняють танкісти, приспіють якнайшвидше. Командир танка з позивним «Клим» вирушив на Донбас ще 8 березня 2014 року. Відтоді, як він каже, тут і катається. Пройшов найзапекліші бої. У мене царство небесне, дід льотчиком був. І стара добра поговорка – рожденому ползати, літати не дано. Сміх сміхом, ну що ти думав, подався, от іменно в танкісти. Захотілося з самого початку, отак от як-то, став танкістом. Ну, не розчаровано? Ні, ні сколечки. Клим каже, танкісти – це передусім командна робота. Саме головне, що злагодженість екіпажа. Ти говориш йому, він тебе розуміє з полуслова, працюємо в парі. Говориться, одна сім'я. Всі сіли, екіпаж, все, виїхали, чітко відпрацювали. Своє професійне свято танкісти проводять, перевіряючи бойові машини. Наказ стати до бою може надійти будь-якої секунди. Позивний демон вибрав свою справу життя. На фронті вже третій рік. Броня до сіла, що ще? Саме цікаве готовність. І в техніки поколупатися, і постріляти можна. Життя, стихія. Командир танка з позивним «Привид» непокоїться за побратимів-піхотинців на передовій. Тяжело. Ну, ми завжди готові по першому свистку на броню і на виручку. Ну, поки я дивлюся, у вас зачеплено все? Вистріл знімуть все. Привиди, його побратими пройшли горнило Іловайської битви та й інших жорстоких боїв на Донбасі. Побоюються лише одного. Саме страшне – потеряти суверенітет. Все остальне – чепуха. Бо ми є українці, а захватчик є захватчик. Поліна Спасенко, Геннадій Вівденко, Вадим Ривун. Новини телеканал «Інтер».